Коло «Прощавай». Вже цього тижня для буковинських школярів призвонить випускний дзвінок. Проте, окрім шкільної форми, учням доведеться одягнути на лінійку медичний аксесуар, а саме захисну маску. Більше про те, яким буде свято останнього дзвоника 2021, дивіться у сюжеті Альони Рудніцької. Прощання зі школою і вальс у захисних масках. Вже цього тижня учні 11 класів почують свій останній шкільний дзвінок. Наразі Буковина знаходиться у жовтій карантинній зоні. І саме через це традиційна лінійка відбуватиметься у нових умовах. Останні дзвоники будуть відбуватися в період з 27 травня по 30 травня. Ми не рекомендували організовувати масові заходи з чисельною кількістю осіб. Переважно би говорили про те, щоб заходи відбувалися на свіжому повітрі, з дотриманням дистанції між людьми і з дотриманням всіх норм протиепідемічного режиму. Без традиційного вручення грамот і нагород. Випускники Чернівецької гімназії номер 4 почують свій останній шкільний дзвінок у суботу, 29 травня. Директор навчального закладу Іван Солтисік розповідає, це свято проводитимуть згідно усіх карантинних обмежень. На 9 годину ранку в дворі, на площадці, там досить таки велика площа, будемо намагатися розмістити як класи, так і батьків, вчителів, щоб дотримуватися цих вимог, які є. І вважаю, що десь це займе хвилин 30-35, не більше. Щороку у святковій атмосфері Іван Солтисік випускає зі стін гімназії власних учнів. Директор каже, батьки 11-класники готуються до нового формату лінійки. Не було ніяких нарікань. Батьки з розумінням ставляться. В тому році взагалі дзвоника не було. Вручали суто в кабінеті свідоцтво. Я думаю, що питань не буде. За словами Людвіги Цуркан, минулі роки школам рекомендували проводити свято останнього дзвоника впродовж години. А в умовах карантинних обмежень таке прохання набуло більшої актуальності. Останній дзвоник відбувається інколи, коли і сонце, і спека, і некомфортні умови, тому більше ніж 30-40 хвилин рекомендацію проводити останнього дзвоника немає. До слова, випускні вечори для учнів 11 класів цього року відбуватимуться виключно у тому форматі, який забажають самі учні. Альона Рудніцька, Максим Демко, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.